Да, стрим іде. Всім привіт, друзі, вам я Олексій. І сьогодні у нас буде Craftsman Ultimate World. Сейчас пошукаю. Ладно. Все. Одну людину на стримі. У мене максимум на стримі було, я не пам'ятаю, вроді би 3 людини. Чи 5, чи скільки. Ні, вроді би 5. Давайте погуляємо в оцей світус. Надеюсь, плавно откажет. Будешь коли подсветка просто так выключай. Лежу собі та щось телепаюсь. Дивлюся в потолку на подсветку. От клавіатури. Надеюсь, стрим был недолгим.